Життя – це рух, а рух – це спорт. Національний університет Острозька академія та Клайпецький державний університет прикладних наук, що у Литві, реалізовує спортивний проєкт «Спорт як життєве кредо для європейської молоді України та Литовської республіки». Програма проєкту передбачала змагання учасників у таких видах спорту, як армреслінг, баскетбол, футбол, шахи, естафета з баскетбольним м'ячем і бігова естафета. На такому проєкті вперше, але їм вже подобається. Для мене проєкт, перш за все, це можливість дізнатися більше про Україну, а також побачити країну, яку хотіла давно відвідати. Я цікавлюся спортом, тому вважаю, що виграла двічі і приїхала на спортивний проєкт і побувала в іншій країні. Я щаслива, що мені вдалося взяти участь у цьому проєкті. Буду рада повернутися сюди ще раз. Окрім спортивної частини проєкту, студенти взяли участь в інтелектуальному змаганні «Що де коли», а також мали нагоду поспілкуватися із ректором Острозької академії професором Ігорем Пасічником. По завершенню змагань юні спортсмени отримали сертифікати учасників, медалі та кубок. Студенти переконані, що участь у подібних проєктах приносить їм неабияку користь. Проєкт «Спорт як життєве кредо» дозволив нам не просто поєднати приємне з корисним. Тобто ми змогли не лише досконалити свої спортивні навички, покращити свою фізичну форму, а й побачити іншу країну, що є досить великим плюсом взагалі для всіх учасників цього проєкту. І також, що цікаво, ми змогли відчути на собі атмосферу взагалі іншого закладу навчального, не просто закладу України, а закладу взагалі Литви. Леся Касіяненко, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.